Мілош Земан – справжній динозавр чеської політики. Ще у 1998-2002 роках він був прем'єр-міністром країни, а з 2013 року і донині Земан – президент Чеської Республіки. Президент Чехії – це голова держави, який представляє країну на міжнародній арені та є верховним головнокомандувачем Збройних сил. Мілош Земан – давній і відданий шанувальник Росії та особисто Путіна. Він послідовно намагається втілювати російські інтереси в Чехії. Є одним із найвпливовіших євроскептиків країни. Коли на початку року в Чехії спалахнув скандал, пов'язаний з організацією агентами ГРУ вибухів на військових складах, саме Земан намагався заперечувати неспростовні докази та виправдовувати Росію. Прем'єр-міністр Чехії та голова партії АНО-2011 Андрей Бабіш – це людина Земана з близькими переконаннями і поглядами. Мільярдер Бабіш – його близький друг. І хоч навколо Бабіша останнім часом спалахнуло чимало політичних і корупційних скандалів, Земан завжди його прикривав і підтримував. Бабіш і Земан – дуже стійкий політичний тандем в Чехії. Як ми вже розповідали, 8-9 жовтня в Чехії пройшли парламентські вибори. Несподівано партія Бабіша з мінімальним відривом програла коаліції опозиційних сил. І тут починається найцікавіше. Наступного дня після виборів Мілоша Земана забрали в центральний військовий шпиталь у Празі. Оточення президента заборонило розголошувати його стан і діагноз. Але до чого така секретність? Відомо, що Земан хворіє на цукровий діабет та неврологію ніг, через що він останнім часом пересувається на інвалідному візку. Однак, за неперевіреними чутками, у Земана може бути ще й цироз печінки. Його відсутність загрожує перетворитися на політичну і владну кризу. Адже саме президент має подати на затвердження парламенту кандидатуру нового прем'єра. Раніше Земан запевняв, що повторно висуватиме на цю посаду свого приятеля Андрея Бабіша, навіть якщо його партія програє вибори. Тепер Земан у лікарні, і ніхто не знає, що з ним. Голова Сенату, тобто Верхньої палати парламенту, навіть направив офіційний запит у лікарню з вимогою надати інформацію про стан президента. У відповідь лікарі констатували, що ймовірність того, що Земан найближчим часом зможе повернутися до роботи, вкрай мала. Іншими словами, президент недієздатний. То що ж тепер робити? За Конституцією Чеської Республіки, якщо президент з поважних причин не може виконувати свої обов'язки, його тимчасово відстороняють, а функції президента розподіляють між прем'єр-міністром і головою Палати депутатів, тобто нижньої палати парламенту. Опозиція, яка номінально виграла вибори, претендує, що саме її представник тепер повинен головувати в нижній палаті. А відтак, за відсутності президента, саме він і має висувати кандидатуру нового прем'єр-міністра. Очевидно, що переможці не збираються підтримувати токсичного Бабіша. Відтак опозиція має шанси отримати контроль і над Палатою депутатів, і над урядом, та ще й мати президентські повноваження. Але для того спочатку потрібно відсторонити Земана від влади. За це простою більшістю голосів мають проголосувати обидві палати парламенту. Час на роздуми і політичні торги у чеських політиків до 8 листопада, коли новий склад парламенту проведе своє перше засідання. Звісно, що проросійський мільярдер Андрей Бабіш так просто не здасться. Але поки президент Земан у лікарні, позиції у нього слабкі. Ото таке.